Нам каби не страшні, у нас рюкзак не духи. О, тихіше. Донеччини. Наступ сил оборони тут продовжується і кількість швидких на дорозі, тому зайве підтвердження. У супроводі офіцерів 38-ї бригади морської піхоти ми прямуємо до нещодавно звільненого морпіхами Урожайного. Частину шляху долаємо машиною. Далі тільки пішки польовими дорогами. Ці дороги менше місяця тому пробивала наша бронетехніка. Бої йшли за кожну посадку. У росіян тут була щільна оборона. Українській морській піхоті вона хоч і не одразу, але підкорилась. Трупний запах вздовж дороги скрізь. Це тіла покинутих російських вояків. Ну, судя, от смотри, по формі це не наш. От. Ну, так. А, воно броніки лежить чи підсумок. Ну, це не наш. Чим ближче ми підходимо до Урожайного, тим гучнішою стає канонада. Росіяни намагаються стримати наш наступ на цьому напрямку і просто засипають все навкруги снарядами, ракетами та важкими авіабомбами. Воно, словом, розрив. Вон розрив. Вон розрив. Все, що відбувається тут, важко назвати навіть пеклом. Від колись заможного і охайного села залишились суцільні руїни. Сільгосптехніка, якою обробляли навколишні поля, уже металобрухт. Та й самі поля засівати небезпечно. І вже нікому. В Урожайне наша група заходить під наглядом дронів. Ми зараз на околиці Урожайного. Чому залягли? Начебто артобстріл припинився, але почули дрон, скоріш за все російський, їх тут дуже багато, і для того, щоб понизити силует, і він нас не помітив, ми залягли і намагаємось не рухатись. Визначити, чий це дрон, неможливо. Їх безліч і кружляють безпілотники над селом цілодобово. В такі хвилини Максим поринає думками додому. На нього у відносно мирній Одесі чекає дворічний синочок. Вот жена вчера прислала видео, малый звонил. Хотелось бы его обнять. Он просто звонил в телефон свой детский. И он разговаривал. Хочет увидеть меня рядом. Саме за дітей та їхнє майбутнє і воюють ті хлопці, які звільняли Урожайне. Над селом знову майорить український стяг та прапор морської піхоти. На місці боїв розбита російська техніка. Цим старим радянським танком Т-62 окупанти намагались зупинити наші підрозділи, які заходили з траси. Та екіпажу з Бурятії вдалося зробити лише кілька пострілів. Боєкомплект в машині майже повний. Під калібрами. Ці ломи. До повномасштабного вторгнення росіян в Урожайному жило більше тисячі людей. Хтось втік в Росію, хтось виїхав на підконтрольну Україні територію. Залишилось лише двоє пенсіонерів. Пан Микола поспішає полагодити покрівлю до приходу холодів. Його будинок знищений, тому він знайшов більш-менш вцілілу хату і намагається тут облаштуватись. Окупанти пропонували йому виїхати, але чоловік навідріз відмовився. Тут росіян мало було. Буряти? Буряти були. Хто тут тільки є? І чечени були, і удмурти були, і буряти були, і росіяни були. Грабували будинки, так? О, за це не говори. Все забрали. Все. З продуктами у пенсіонера проблем немає, допомагають військові. Єдине, чого не вистачає, це свіжого хліба та батареїк, щоб слухати радіо. Хоча й з острахом, але пан Микола зізнається, визволення чекав довгі півтора роки окупації. Я чекав страх, господи. Ну, не в тому сенсі, що вони ж не вірили. Тут такі були, розпиналися. Ні міліметра назад, нікуди ніхто не пойде. Я говорю, ви подождіть, парні, подождіть, я говорю, і що це, не може бути таке. Ті, хто не чекав та не вірив, втекли разом з окупантами, покинувши оселі і навіть хатніх тварин. Їх тут безліч. Все, що не встигли забрати із собою місцеві, втікаючи, добирали окупанти. Традиції
руської армії, вони ж незмінні, вони як і в Бучі, тут звідси з урожайного, бачите, спакували такі баули, от, збирались вивозити, але щось пішло не так. От просто пішло не так. Офіцеру військово-цивільного співробітництва Максиму вдалося знайти і другого жителя урожайного. Пан Володимир теж ремонтує хату і підгодовує покинутих тварин. Закуривши, чоловік каже, у селі залишалась і третя жителька, але вона померла. Ну, паспорта перевіряли, я кажу. Ну, і, ребята. А я кажу, а ти знаєш, що там трупи? Я кажу, ну, я знаю, що там бабушка жила. Я думав, її вивезли, а її не вивезли. А вона з ким жила, чи сама? Сама, по-моєму. Її хоронити не було. Куди її хоронити? Зараз там кладбище, що обстрілюють. Та ладно, похоронять. І обстрілюють щільно, хоча військових в урожайному вже давно немає. Лівіше. По цілої околицях урожайного летить все – від снарядів до авіабомб. Російська авіація робить нальоти по 3-4 рази на день. Без гумору, хоча і чорного морально витримати це пекло просто неможливо. Нам каби не страшні, у нас рюкзак медухи. Нам каби, кому, там... ну, кому ножку пришить, кому голову, да? Як говориться, нам каби до благодатного добратися. Дорога назад теж вкрай небезпечна. Та напутні слова пана Миколи вселяють надію, що все буде добре. От мене нічого не буде, а от ви повинні жити. З вірою в перемогу та ЗСУ з Донеччини. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.